Мукачево – єдине місто в області, де донедавна була представлена всього одна мережа супермаркетів, та й та належить представникам родини міського голови. Всіма правдами і неправдами влада міста намагалась не допустити конкурентів на ринок супермаркетів міста. Нагадаємо, ще восени минулого року, аби в Мукачеві запрацював новий супермаркет, потрібно було збільшити потужності електричних мереж. Для цього був потрібен дозвіл на проведення земляних робіт, щоб провести потужнішу лінію. Але терміново засідає комісія, з'являється рішення виконкому Мукачевської міської ради, рішення від 9 жовтня. Про тимчасову заборону видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачево. Ну і, звісно, як було очікувано, до 1 листопада вказані мукачівські чиновники свого підпису на документі від суму не поставили. Заборонили проведення земляних робіт аж до 1 квітня включно. Ну і на цьому історія мала продовження. Електромагнітні обмежувачі руху на вулиці Федорова мали працювати за графіком з 9 ранку до 21 вечора. Заїхати на вулицю мають змогу лише ті, в кого є спеціальні пульти. Підприємцям, які працюють в торговому центрі ЦУМ, пультів не видали. І ось як прокоментували ситуацію підприємці ЦУМ уже 30 березня, коли термін на заборону земляних робіт майже закінчився. До адміністрації товариства ЦУМ звернулися підприємці зі скаргами щодо перешкод проїзду транспортних засобів для розвантаження товару. Згідно з рішенням виконавчого комітету щодо електромагнітного обмежувача дорожнього руху було встановлено графік. Тобто до 9 ранку або після 20 години підприємці мали можливість завезти товар або його розвантажити. Цього тижня, на жаль, електромагнітний обмежувач руху не працював згідно встановленого графіку. Я вже замучила своїх продавців тягати рулони у магазин. І тканина важка, і фурнітура важка, і то все треба тягати в руках, тому що не можна не під'їхати не у 8 годин, не у 9 годин, не у 10, не в 11. Взагалі не можна під'їхати до ЦУМа, щоб розгрузити товар. Ми не можемо не завести товар, не вивезти товар. То одно. Багато підприємців склали договори із різними організаціями, з різними поставщиками, які довожують товар. Вони відказуються робити із нами, бо не можуть підвести товар до ЦУМа, до магазина, да, до входу. Ті були у нас такі случаї, що було погано в магазині. Скоро не могла приїхати, заїжджали через кургом, через то Дебешпарк. Дебешпарк теж загружений, не може туди стати. Просимося проїжджати через церкву, відкривають там, ідуть там на якісь поступки. Тож у підприємців, орендарів Мукачівського ЦУМ постає логічне питання, очевидно, міська влада до них має особливе ставлення. Представники товариства ЦУМ звернулись також до бізнес-омбудсмена Альгірда Сашемети. Серед іншого звернення йдеться про те, що блокування заїзду скаржнику до місця провадження підприємницької діяльності розцінюється нами як втручання місцевої влади в діяльність суб'єктів підприємництва, що є неприпустимим. На сьогоднішній день між товариством Мукачівський ЦУМ та товариством Сільпофуд укладено договір оренди частини торгівельної приміщення магазину ЦУМ для організації продуктового супермаркету. Перешкоджаючи нам у провадженні господарської діяльності, Мукачівська міська влада має на меті усунути конкурента для мережі місцевих продуктових супермаркетів «Сільверленд», власність на якій належить родині Мукачівського міського голови. Про це йшлося у заяві до бізнес-омбудсмена. Тому представники товариства просили визнати дії виконавчого комітету Мукачівської міської ради Закарпатської області щодо монтажу електромеханічних обмежувачів дорожнього руху на вулиці Федорова недобросовісною поведінкою. Зобов'язати виконком Мукачівської міської ради Закарпатської області не чинити перешкод товариству з обмеженою відповідальністю Мукачівський ЦУМ у цілодобовому проїзді до будівлі магазину. І після всіх перипетій та спротивів 5 липня супермаркет «Сільпо» в Мукачеві таки запрацював. Власне, мова не про те, що з'явився магазин відомої торгової мережі, а про те, що в місті нарешті з'явилась конкуренція, і люди можуть самі вибирати, на що потратити свої чесно зароблені кошти. Чисто та святково. Так відкрили перший у Мукачеві супермаркет «Сільпо». Не одна сотня людей нині завітала сюди на закупи. У торгових залах справжній ажіотаж. Біля прилавків нині не пройти. Містяни розглядають та обирають те, що до смаку. Когось приваблюють прилавки зі свіжою випічкою, кондитерськими виробами та іншими ласощами, виготовленими вручну. Інших – з різноманітними делікатесами та екзотичними фруктами. Цей магазин в цьому місці перший, загалом це 257-й магазин в Україні. Асортимент продукції в нас налічується близько 15 тисяч одиниць товару. Пригощають покупців тістечками та щойно приготованою піцею. У відділі кулінарії очі розбігаються, тут і різноманітні салати, і оригінальні гарніри. До слова, після 20-ї години на цей товар діє щоденна знижка 30%. Є у торговій залі і лавка традицій – це натуральні продукти українських виробників.
Жителі Мукачева, Мукачеві точно не знайдуть хамони, таку величезну кількість елітних сирів, величезну кількість екзотичних фруктів, яка представлена в наших магазинах. В м'ясному відділі представлена делікатесна яловичина. Можуть не сумніватися покупці і у якості продукції, запевняють в супермаркеті. У нас в компанії є свій департамент якості, який скрупульозно перевіряє дотримання наших внутрішніх стандартів по якості на кожних відділах, на кожних категоріях продукції. Тобто є свої стандарти, є вимоги, і вони періодично перевіряють магазини на їх дотримання. Тим часом покупці не натішаться. Кажуть, приємно вразили і невисокі ціни, і асортимент товару. Кажуть, тішить і те, що нарешті в місті з'явилась конкуренція. Чекали дуже довго, дуже раді, що відкрилася нарешті Мукачево сільпо. Це просто супер. Асортимент сподобався. Подобалися, в принципі, багато акцій, ціни. Побільше таких супермаркетів, побільше конкуренції, то було б на краще. Все полюбилося, тому що все зайдеш, все зможеш купити в одному місці. Привітний персонал, дуже добре обслужили. Сподобався, і ми давно ждали, поки відкриють тут такий сільпо. Тому що ми жили в Києві, і нам дуже подобалось ходити туди. Дуже. Подобається особливо молочний і дитячий відділ. Так як маємо двоє діток, то дуже подобається. Дуже. Будемо сюди ходити завжди на закупки. Удовольствие. Все скопили, скупили, все. Дуже добре, що в Мукачеві є такий супермаркет. Асортимент дуже хороший, дуже багато, всього дуже добре. Цей магазин зайти і все можна купити. Магазин дуже хороший, як для міста Мукачева. Це взагалі ми були дуже здивовані, що тут відкриється сільпо. Товар досить цікавий та різноманітний, можна обрати будь-який на свій смак. Здивували покупців тут і різноманітними акціями. Це і картки на 5% знижку, і особлива акція до відкриття магазину. На даний час у нас діє акція як для відкриття. Тобто кожен гість має можливість придбати італіянську пасту торгової марки «Garofalo» і банку оливок «Ексоліва» за акційною ціною. При умові, якщо це буде чек, в розмірі 250 гривень. І тоді ця акційна ціна виходить 2 копійки за 2 одиниці. У супермаркеті покупці можуть випити і запашну каву, а ті, хто палить, мають можливість придбати табачну продукцію різних виробників. Потурбувалися тут і щоб не було великих черг. В магазині загалом 12 кас, це 3 експрес-каси. Під експрес-касами мається на увазі місце, де гість може купити якісь дрібні покупки. При тому не стоячи в черзі, де люди скупляються там сімейну покупку. Тобто купили водичку, підійшли на експрес-касу, швидко пройшли через касу. 2 каси на табачній лавці і на каві. Не забули і про найменших відвідувачів. Для них перед супермаркетом влаштували справжнє святкове дійство. Розважали малечу, мультиплікаційні герої, робили діткам і аквагрим та дарували солодку вату. Дуже класне свято, організатори молодці. Зробили ось таку фотку. Дуже подобається інтер'єр супермаркету і саме відкриття. Добре, що таке відкрили. Ну а завітати у супермаркет «Сільпо» мукачівці зможуть щодня з 8 до 22 години. Ну а за кілька днів роботи кількість прихильників нового супермаркету у Мукачеві аж ніяк не зменшилась. Далі пряма мова. Більше конкуренції, ніж ціни. Більше супермаркетів, звісно, ніж ціни. А на даний час ціна – це головне для пенсіонерів і для таких людей. Ми дуже щасливі, що відкрилися на сільпо, тому що ми їздили в Ужгород сільпо. Треба, щоб було в Мукачеві. Дуже потрібні. Чим більше конкуренції, тим краще. Во-первых, ціни будуть, да? Во-вторых, не треба їхати чорту на куличке, як говориться, десь на кінець другого міста, а от в центрі, це ж удобно всім людям. Да? І наскільки я слышав, що ціни тут дуже хороші. Дуже сподобалось. Сьогодні ми вже вдруге попали в сільпо. Сьогодні нам вже видали постійну карточку споживача. Ціни такі, можна сказати, як на ринку, тобто немає великої різниці. І в той раз, коли ми отоварювалися, то отримали навіть подарунок, тому що набрали більше, ніж треба було. Вибір. Такого вибору я ще не бачила ніде. Я думаю, він буде працювати у нас у місті, бо у нас люди є заможні. Дивлячись на те, скільки народу і коли було відкриття, то дуже багато народу, то і всі довольні. Зайдіть у будь-який супермаркет, там такого немає. Є, звісно, але то, які вибори ці м'ясні, ковбаси, риба, то супер, то взагалі чудо.
це 100%, може, мабуть, із моїх знайомих 100% раді, що Сільпо відкрилося. Потрібен, він добре розташований в центрі міста. Ну, дуже хороші ціни, дуже гарно все зроблено. Чудовий магазин. Думаю, він був щось нове, щось потрібно. Мені дуже подобалося. От їжу часто в Германіксена, от це мені напомнило. Асортимент, обращення чудесне. Все хороше, великі акції, супер. Для Мукачева це нове відкриття. Потрібен був. Ціни трошки нижчі, як у наших супермаркетах бувших. Ну, магазин хороший. Перше враження непогане. А далі побачимо.